Пані Ірино, добрий вечір, слава Україні. Слава Україні, героям слава. Пані Ірино, розпочнемо зі світлини, яка нині облетіла соціальні мережі. Фаріон розстріляла Путіна. Та зараз на цю світлину виведуть на цей екран, і однозначно це би десь, напевно, і мало бути очікуваним підсумком цієї нашої перемоги, на яку ми так усі чекаємо. Але от повернемось до того, якою ж має бути перемога України над Росією у цій війні. Слухайте, розстріляти Путіна насправді це вибити ідеї руського міра з голів українського населення. Бо якщо б ці ідеї не опановували певну частину українського суспільства, не гинули б сьогодні найкращі. Тому я ще з 2012 року пропонувала рецепт нашої перемоги з трьох слів. А саме – бібліотека, спортзал і тир. Що означає бібліотека? Бібліотека – знання про те, хто ми є самі для себе, яке призначення українця на цій землі. І чи українець за тих 30 років розколонізації, дуже кволої, пізнав для себе самого себе. Ми на вашому каналі робили велику справу – проєкт «Ген українця». Сподіваюся, що з червня відновимо. До речі, з понеділка його запускають уже на телебаченні Івано-Франківська. Думаю, що згодом запустимо і на телебаченні Тернополя. Тобто, якщо ми максимально не будемо вибудовувати своєї націй-центричної ідеології, ми не зможемо розстріляти путінського міра. Чи робила це система освіти? Категорично ні. Навпаки, нас системно, ідеологічно роззброювали. Після Майдану вилучено обов'язковість історії України, української мови. На тому не зупинилися. ЗНО вилучили українську літературу. Скажіть, будь ласка, який предмет більше, крім мови і історії України, формує український світ? Натомість, що запропонувало наше плем'я реформаторів? Злили українську літературу з зарубіжною літературою. Що таке зарубіжна література в усвідомленні тих недоукраїнців? Зарубіжна література – це понад 30% літератури ворога і вбивці. Що таке російська література трьома словами? Якщо я вже вирішила говорити сьогодні трьома словами. Добре, що не трьома буквами, самі розумієте, якими. Що означає російська література трьома словами? Це література раба, література царя і література брошеного чоловіка. Це кажу не я. Це каже геніальний Микола Хвильовий, у якого батько був московит, мама українка. І він носив в собі ту дику кров, тому розумів, що її краще себе спустити. Тому вбити в Путіна – це нарешті започаткувати національну систему освіти. Абсолютно переглянути всі наші гуманітарні програми, починаючи від української літератури, яка має бути обов'язкова. У вищій школі, на третьому курсі, на всіх факультетах без винятку. Негайно повертати українську літературу у ЗНО. Негайно повертати в українську літературу твори націй-центричного, націоналістичного характеру. В першу чергу Шевченка, Франка, Лесю. Не водичку від них, бо в них також водичка є, а базові твори. Оце називається розстріляти Путіна через заглиблення у власну культуру. Це називається бібліотека. Друге – тир. Що було зроблено після 2014 року, коли почалася війна? Яку ці недолугі істоти, що були при владі, обізвали словом з трьох букв? АТО. Казали, що то антитерористична операція, яку вони закінчать за два тижні. Закінчили? Це який рік війни вже триває? Тільки за час їхнього АТО загинуло 14 тисяч українців. Ми не знаємо, скільки сьогодні загинуло воїнів. Ми приблизно знаємо, скільки загинуло цивільних. І лише здогадуємося, скільки закатовано, закатовано. Бо ми не воюємо з якоюсь державою. Ми воюємо з терористом номер один. Тільки чомусь, коли літаки влучили у фінансові структури в Америці і зрозуміло, хто це зробив, то відразу Бен Ладена було оголошено терористом. А Росію досі на міжнародному рівні не визнано терористом. Її не викинено з Організації Об'єднаних Націй. Тому, якщо ми говоримо про тир, то уся система освіти
крім ідеологічного виховання націоналістичного, мала би бути спрямована на те, що кожна молода людина, закінчуючи вищий навчальний заклад, має володіти зброєю. І не тільки молода людина, має бути масове навчання українців володіти зброєю. Тирів має бути рівно стільки, скільки магазинів. Бажано з алкоголем і скільки у нас там алкоголь і тютюн, по-моєму, найпоширеніші. І аптеки. Ото як буде більше тих людей, які вміють стріляти, то вони здоровіші стануть. Бо вони не будуть переживати за свою безпеку. Вони будуть знати, як дати відсіч. І нарешті третє – це спорт. Для того, щоб тримати зброю в руках, треба мати силу. Тобто має бути розроблена ціла програма оздоровлення нації і володіння зброєю. Оце означатиме реально вбити Путіна. І останнє. Той, хто тримає зброю в руках без глибокої ідеологічної мотивації – злочинець. Той, що тримає зброю в руках з глибокою мотивацією захистити свою батьківщину, бо це поклик Бога, це наказ Бога захистити землю, на якій ти живеш, захистити свій дім, захистити своїх батьків, захистити своїх дітей, захистити своїх коханих. Це є прямий обов'язок життя кожної людини. Тільки тоді ми зможемо реально убезпечити своє майбутнє. Пані Ірино, як завжди цікаво вас слухати. І ви знаєте, я поки слухав собі, згадав, що ми ж насправді з вами свідки того моменту, коли дійсно один каже «Слава Україні», а мільйони відповідають «Героям слава». Та? Тобто насправді оця ідея слави Україні, вона ж по суті в ці дні, в ці кілька місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації чи не найсильніша, бо весь світ визнає, що таки дійсно і Україні, і її героїчному народу слава. Так. І зверніть увагу, що ми, власне, виголошували це гасло тоді, коли перемагали в бою, ніколи не кричали оце дурнувате московське з трьох слів «Ура!». І це треба максимально дітям пояснювати. Якщо дитині щось добре вдалося, то вона має, власне, виголошувати це слово «Слава». Поряд з славою Україні, пане Олеже, є інше надважливе слово – це «Служба». Служба в армії, служба батьківщині, служба Богові. І ця служба в армії, вона буде набагато легшою, якщо воїн буде мати дуже глибинну ідеологічну мотивацію. Бо Путіна не просто політично треба знищити, це екзистенційне зло. І так я бачу, що в світі ніхто не готовий реально воювати зі зброєю в руках. Так, ми дякуємо за те, що нам зараз дають зброю, але ми не дякуємо за те, що нас системно 30 років роззброювали. Системно. І передусім ми роззброювалися через власний вибір. Ми проголошували свій нейтралітет. Ми говорили, ми здали свій ядерний статус. Ми весь час говорили про те, що ми мирна нація. Ні, ми не мирна нація. Ми нормальна нація. Бо той, хто хоче миру, кожного дня готується до війни. Зацитую вам великого Донцова, який казав, що найпевніше культура розквітає серед мечів, тобто серед озброєної хати. То як ті люди в Бучі, як люди в Ірпені, як ці люди мали себе захистити, коли туди зайшла Орда, пане Олеже? А якщо би ця Верховна Рада, чи Тераріум, чи як їх ще назвати, ухвалили 2 роки тому, 5 років тому, 6 років тому закон про зброю для кожного українського осудного громадянина, то цей чоловік у Бучі, в Ірпені, в Бородянці міг би захистити своїх дітей. Натомість ці люди не мали як себе захистити. Тепер задайте ті неймовірні героїчні епізоди. Звісно, це дуже зворушливо, що цілий світ нам кричить «Слава!». Так, коли заїжджає до Херсона танк і жінка з манікюрами, цей танк захищає руками. Коли чоловік беззбройний лягає тілом своїм під танк. А тепер уявіть собі, що коли Збройні сили не можуть захистити Херсон, озброєні чоловіки, які отримали дозвіл мати зброю, відповідно до закону, який мала би проголосувати Верховна Рада ще в 2014 році, вийшли би на загарбника, скількох москалів вони би убили.
А натомість скількох ми вже маємо мертвих херсонців і маємо досі окупований Херсон. Тобто ми платимо страшну ціну за ті просто непрощенні помилки, які зробили всередині країни. Весь час розброюючи націю ідеологічно, розброюючи націю збройно і, звісно, не забезпечуючи належного спортового виховання. Ну, бо щоб зброю тримати в руках, оце я те, що вчора тримала, про те, що ви говорите на світлині, то я можу його тримати в руках. Але я зробила висновок, колеже. Ну, що то треба з гантельками добряче попрацювати, тому що цю руку треба вміти тримати, щоб ця рука не тремтіла. Ну, от не випадково ми колись йшли з гаслом до Верховної Ради, що не затремтить рука віддати свій голос саме тим людям, які є воїнами. А позаяк тепер кожен з нас має стати воїном, то професійно навчитися стріляти – це завдання номер один.